Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі браття і сестри, в програмі «Живе Слово» католицького телебачення «Віковічного Слова». Запрошуємо вас відкрити Святе Писання, Новий Завіт, Євангелія від Святого Матея, 16 розділ, вірші з 21 до 27. Людина в своєму житті дуже часто задумується, навіщо страждати, як це страждання побороти, як від нього втікти, можливо. Чим є страждання так насправді? Ісус сьогодні в Євангелії хоче нас потішити, що страждання – це теж молитва, яку Він приймає від нас як жертовність за нас самих і за ближніх, за яких можемо такі страждання жертвувати. Отож, слухаємо сьогоднішнє Боже Слово. Із того часу Ісус виказувати став своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвящеників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши Його, Петро став йому докоряти і сказав: «Змилуйся, Господи! Такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться себе самого, і хай візьме свій хрест та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Тож за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його». Це є Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Дорогі любі в Христі, браття і сестри, це Слово Боже, яке ми сьогодні чуємо, підтверджує те, що Ісус справді є людиною, є Богом і людиною. Ми дуже часто привикли вже до Ісуса як до Бога, до Божого Сина, молимось в храмах, святинях, в костьолах, церквах, приходимо до ікон, до образів, які нам пригадують про Бога, які не то що примушують, але дають можливість нам пригадати, що Бог є, що навіть цей образ, якби ми навіть його назвали, чи це ікона, картина, малюнок, лик Господній, ми через це пригадуємо собі, що Бог є присутній в нашому житті. Але ми привикли, що Він є в небі, що Він десь далеким Богом є. І не є Богом, який є на щодень з нами. А правда є така, як сьогодні Євангелія це підтверджує, Бог з нами не тільки перебуває, не тільки радіє, але теж співстраждає з нами. Тому що так як друзі близькі, вони є друзями тоді, коли можуть собі сказати і дуже приємні речі, і дуже важкі речі, які не можна сказати і поділити ситуацію з ким-небудь, але тільки з довіреною людиною. При цьому Божому Слові пригадується мені теж момент, коли Ісус говорить: «Я назвав вас друзями своїми, вже не називаю вас слугами, тому що все, що я чув від Отця мого, передав вам, розповів вам». І сьогодні Ісус приготовлює своїх учнів до того, що Він має страждати і вмерти, і пізніше воскресне. Теж дуже цікава тема, але, відомо, треба було би багато часу присвятити і спеціально вибрати, наприклад, момент, катехезу чи науку, чи навіть конференцію про те, що як людина повинна приготовлюватися до переходу на світ Божий, до неба. Тобто розмова про смерть. Дуже важливо є не боятися смерті. Церква молиться в своїх молитвах: «Від наглої несподіваної смерті збережи нас, Господи».
Але якщо подивитись на ці дві речі, нагла і несподівана, то несподівана є страшніша, ніж нагла. Нагла смерть – це тоді, коли ти не приготовлений до смерті. І, власне, нагла смерть – це якщо ти не знаєш, коли помреш, не знаєш, якби не заплановуєш собі цієї смерті, але ти сподіваєшся. Чому? Тому що ти є в сповіді, тому що ти є в примиренні з Богом, тому що ти завжди живеш Божими заповідями, і кожен твій день – це є сподівання смерті, яка є переходом до вічності. І, власне, нагла смерть може бути. Чи це якийсь випадок, чи аварія, чи попросту людині перестає бити серце. Але ця смерть є сподівана, тому що ми знаємо, що вона нас не омине, що кожен через це має пройти. І сьогодні Ісус також приготовлює учнів до того, щоб вони не лякались, щоб не були шоковані, щоб не були розчаровані в ньому. Каже, буде такий момент, що я помру, але я воскресну. І сьогодні кожен з нас також має собі подумати, а чи я сьогодні є готовий до переходу до Небесного Царства? Чи я вже все повирішував на цьому світі? Чи я все зробив або зробила те, що мали зробити? Чи я не маю якісь навіть боргів, чисто таких людських, грошових, а можливо боргів моральних, духовних, можливо з кимось не примирились ще? Чи ми є готові сьогодні так само сміливо сказати, як Ісус, я помру і воскресну? А воскресну чому? Тому що живу праведним життям. І цього воскресіння сподіваюсь. І це воскресіння не може бути несподіваним. Ми також його сподіваємось. Тому, дорогі любі в Христі, дякуємо Богові за те, що Він сьогодні вчить нас, як правильно жити, як правильно по-божому помирати, і як правильно пізніше, але це вже залежить від Бога і від нашої приготовленості, як щасливо воскресати з Богом і для Бога, щоб жити у вічності. Тому просімо сьогодні, щоб це Боже Слово насправді надихало нас, потішало, не пригноблювало, але давало нам радість, що наше людське життя не закінчується, що воно перемінюється через смерть. Але Бог нас сотворив, ми маємо початок, але не маємо кінця. Тільки Бог не має початку. Людина початок має. Бог нас сотворив, але вже для вічності. І тому радіємо цією радістю, хочемо ділитися з нашими ближніми, з тими, хто шукає Бога, щоб ми, як християни, дали гарний приклад іншим людям, які також мають право колись з нами в небі з Богом зустрітися. Цього бажаємо собі і нашим ближнім. Нехай добрий Бог нам благословить. Дякуємо вам сердечно, що були з нами. Запрошуємо на кожну програму Живого Слова, щоб ви через віковічне Слово, через католицьке телебачення могли насправді зростати в Божій ласці, в мудрості і в Божому благословенні, чого вам щиро бажаємо. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!